Привіт, друзі! Ми у прямому ефірі. Знаю, що ви чекали нашого включення, тож почнемо. Сьогодні ми підемо в гості. Ходіть. Ну, ти бачиш, який тут гарний асфальт? А ну зніми, щоб наші глядачі подивились. Такий свіженький, закатаний. Тут, напевно, класно на веліку кататися. Ходімо, друзі. Привіт. Рада, що ти перший зголосився стати героєм, учасником нашої передачі. Запрошую? Прошу до тебе. Сьогодні ми почали наш ефір у гостях у Івана Дурника. Радий вас бачити. Отож, розкажи, будь ласка, нашим глядачам. Хто такий Іван Гурмик? Але тако дуже, дуже коротко. Що би ти хотів, щоб в людей асоціювалося, коли вони чули Іван Гурмик? Мені дуже сподобалася та реклама, яку ви запустили, що то є корінний надвірнянець, то є свободівець, батько трьох дітей. На сьогоднішній день голова районної ради. А загалом мешканець міста Надвірний, який ціле своє життя прожив тут, закінчив тут школу, закінчив Надвірнянський коледж. Після університету працював у Укртелекомі 9 років. Після Революції Гідності півтора року керівником управління соцзахисту. Ну і вже після виборів голова районної ради. Любі друзі, ви вже бачили наш анонс. Ви знаєте, що ми хотіли сказати про Івана Гурмика. Я хочу ще додати, що він справді свободівець, юрист, голова Надвірнянської районної ради до осені цього року. І, можливо, з осені цього року начальник управління соціального захисту населення. Так? Можливо. Добре, ми про це поговоримо пізніше. А тепер, як дуже сміливо пустити нас до хати і показати, як ти починаєш свій ранок. Що ти звичайнісінька людина і приймаєш нас на цій своїй кухні. Ранок починається приблизно півсьомій годині ранку. Ми прокидаємося, йдемо всі на кухню, по черзі ванна, туалет. Ну, так як всіх людей, а хтось готує сніданок. Якщо бутерброди – це моє, я з вашого дозволу тоді, поки ми будемо спілкуватися, приготую нам бутербродів, зроблю каву. Добре? Так, звичайно. А поки Іван готує сніданок, давайте поговоримо про життя. Дуже люди стомилися від політики. Куди не подивишся, що не включиш, які ЗМІ, який телеканал, всюди говорять політика, вибори, президенти, міністри і так далі. А хочеться поговорити просто про те, як все відбувається у нас, люди у нашому житті. Люди стомилися від політики, бо дуже низький відсоток довіри громадян якраз до влади. В тому числі дуже мало хто відрізняє органи місцевого самоврядування від виконавчої гілки влади, від тої вертикалі, яка йде президентська. Хоча управління якби здійснюється ними, а місцеве самоврядування якби відіграє ту функцію, яка представництво громади району, представництво виборців. Зараз якраз через низький відсоток того десь в державі така ситуація, що люди зневірені, люди не хочуть, люди втомились від цих всіх інтриг, баталій, коли кожен десь ковдру на себе перетягує і каже, я чимось кращий. Діями треба доказувати. Добре, давай про це зараз поговоримо. Добре. Зараз ти добуваєш термін голови Надвірнянської районної ради. Тобі подобається ця робота? Подобається. Я люблю роботу, люблю працювати з людьми. Знаєш, що районна рада, по-перше, це є колегіальний орган, який складається з 36 депутатів, знайти з кожним порозуміння, підхід. Крім того, це і виконавчий апарат, крім того, це і комунікація з виконавчою гілкою влади, з районною державною адміністрацією. Подобається. І зарплата, в принципі, непогана.
Тебе все влаштовує, так? Задоволення є і моральне, і матеріальне. І матеріальне, так. А була якась робота, яка приносила тобі більше задоволення в житті? Чи ти можеш сказати, що от голова районної ради – це те, що за роки… Ну, за фахом я юрист, і мені подобалося. Моя робота, професія юриста мені подобалась. Так само спілкування, живе спілкування – це судові процеси. Це завжди якісь нові справи. Ну і ти якби в цьому спілкуванні учишся, пізнаєш світ, пізнаєш людей. Про юриста. Знаю, що за фахом ти юрист і маєш практику з цього питання, і працював дуже. Скажи, будь ласка, який він кваліфікований юрист? Що він має знати? Як він має працювати, щоб бути професіоналом у своїй справі? Скажу дуже коротко. Юрист не може знати всіх законів. Юрист має орієнтуватися і знати, де знайти. Мати розуміння, де знайти. Тобто кожна справа, чи це буде стосуватися кримінального судочинства, чи це цивільне судочинство, цивільні справи, чи це сімейні справи. Тобто ти знаєш, яким законом, яким кодексом це регулюється, і ти шукаєш відповідь на ті питання, які тобі потрібно, на які потрібно відповісти, і людині допомогти. Бо тримати весь багаж, всі закони, всі кодекси в голові, ну це нереально. Я думаю, що всі юристи зі мною погодяться. Головне знати, де знайти. Ну так, така думка. Значить, зараз осінню закінчиться термін голови Надвірнянської районної ради. Що ти плануєш? Чи ти вертаєшся начальником управління соціального захисту населення? Там вже зберігається за тобою місце. Чи ти бачиш все ж таки себе у політиці? На що ти будеш претендувати в Надвірнянській ОТГ? Робоче місце зберігається. В будь-якому випадку, якщо ну, так складеться доля, що, що я не буду представлений якби, в об'єднаній територіальній громаді Надвірнянській, то я повернуся в управління соцзахисту. Я не проти балотуватися в тому числі і на голову об'єднаної територіальної громади. Але я є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У нас є одна велика свободівська родина, і не тільки я один приймаю рішення. Тобто, якщо буде воля комітету на те, щоб висунути мене як кандидата в об'єднану територіальну громаду, то я буду. Ну, є такі якщо, амбіції. Якщо так? буде хтось інший, я буду підтримувати інше. Є амбіції. Це не рішення Івана Гурмака, я хочу бути головою ОТГ. Це рішення партії «Свобода». Так я розумію? Ну, от без моєї волі все одно ніхто мене примусово женити не буде, ви розумієте. Але якщо буде, кажу ж таки, тут мають поєднатися два моменти. Мало мені хотіти, має бути благословенням політичним. Добре, дякую. Дуже так коротко і ясно. 5 років термін голови районної ради. От коротко, дуже коротко. Що ти зробив за цих 5 років найбільше? Отак, 1, 2, 3, 4, 5, тобто по одному на один рік. Ну, важко по одному на один рік казати. Багато роботи зроблено. Ну, найперше, те, що вдалося нам знайти порозуміння і комунікувати так, як на мене, позитивно, нормально, і це нормально склалося в громаді, тобто відбилося на життєдіяльності району. Це комунікація з органами виконавчої влади, з районною державною адміністрацією, з її відділами, структурами. Тому що спочатку було, кажу відверто, було багато шептунів, як із сторони районної ради, так і з сторони адміністрації, які десь підказували і голові Олександру Володимировичу Кенізу, а десь інші ходили, мені підказували, що хто має бути головніший, хто має бути другорядніший. Але всі зрозуміли те, що найголовніший є виборець, найголовніший є мешканець Надвірнянського району. Для нього вся робота. Як законодавчої, представницької гілки влади, так і виконавчої. Ти був на телебаченні, був гістем студії, і ти сказав таку фразу. Де два українці, там три гетьмана. Прокоментуйте, може ми насправді живемо погано, тому що всі хочуть керувати і не можуть визначити, хто розумніший, хто корисніший народу, хто там, я не знаю, більше зробить. Може деколи треба поступатися насправді? Можливо, я, ну, що я маю на увазі? Прислів'я не я придумав. Так, воно побутує давно в нас, напевно, ще з гетьманських часів, тому що, як говорили вже про гетьмана, то вже розуміли, хто це є, так, на Україні. І як з того часу, так і дотепер, є амбіції в людей,
кожен хоче десь брати участь в керівництві і так далі. Але треба завжди керуватися, крім того, крім амбіції, здоровим глуздом. І десь, ну, поступатися. Погоджуюсь, якщо це для на благо всієї якоїсь єдиної справи, от я, наприклад, готовий поступитися комусь іншому з числа свободівців, якщо він буде балотуватися, якщо визнає комітет, що він достойніший, ніж я, бути головою об'єднаної територіальної міської громади. Чому я це запитала? Тому що, може, нам треба цілому суспільству пережити оце і кожному знайти своє місце у народі, робітникам працювати, політикам бути політиками. Юристам бути юристам. У нас немає політичної школи. В чому справа? У нас стають політиками і робітники, і інженери, і історики, і педагоги. Тобто, і в нас політичного інституту освіти немає. Ну, може... Його навчили на політика, і він політик. Немає такого. Ну, добре, тому, може, то тому... в цьому і біда, може, нам треба якось це змінювати і займати, кожна людина повинна своїм. Можливо. Я це запровадити сам особисто, і районна рада не в змозі. Це мусить бути вирішено на законодавчому рівні, як мінімум Верховної Ради України. Скажи, будь ласка, що не вдалося зробити? Я ще не доказав, що вдалося, бо я почав за комунікацією. Дійсно. Комунікація між органами влади, я зрозуміла. Ну, я загинаю пальці. Комунікація між органами влади, відкриття газопроводу Надвірна-Ланчин. Так. Дуже, дуже це довго цей процес відбувався. Мені здається, більше 17 років йшло будівництво, але якраз за нашої каденції вдалося це реалізувати, відкрити. Те, що вже жителі Красної на сьогоднішній момент не всі підключились, бо в той час, коли починали будівництво газопроводу, газ і підключення коштували копійки. А сьогодні вже кожен рахує, чи вартує то підключення, яке коштує десятки тисяч гривень, і знову ж таки платити за послуги газопостачання і платити за самий газ значні суми, чи далі користуватися так, як вони вже звикли дровами. Але знову ж таки, це зробили. То, що тягнулося десятиліттями, вдалося реалізувати. Котельня для першої і другої школи і для Центру дитячої творчості національно-патріотичного виховання. Знову ж таки, і на мене це велике досягнення, тому що нам вдалося того підприємця, який шантажував і тримав десь отак в Лищатах весь Надвірнянський район через школярів, через дітей. Освіта вимушено йшли діти на канікули, тому що він не давав теплопостачання, бо в нього там якісь непорозуміння з міською радою. Закусилися, знайшли кошти районного бюджету. Не всі були зразу в це вірили, що це потрібно, що це може реалізувати. Але на сьогоднішній день, якщо вже запитати начальника відділу освіти, значна економія. Ця зима то взагалі, а попередня зима вже відбилася економією такою, що я думаю, що ця котельня за 3-4 роки окупиться районному бюджету. І ніхто нас шантажувати не буде. Насправді це була велика проблема у місті, ця котельня, і багато це обговорювали, вирішували. Так. І дякувати Богу і людям, ми це за 5 років змогли зробити. Ще дві. Інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими потребами, які є мешканцями нашого району. Знову ж таки, минулого року нам вдалося його відкрити. Ще цього року ми буквально забираємо кілька громадських організацій, переносимо, надаємо їм інше приміщення для розміщення цих громадських організацій. І повноцінно весь цей корпус, де колись була вечірня школа, тепер інклюзивно-ресурсний центр, буде належати відділу освіти, і це комунальне підприємство Надвірнянської районної ради, і зможе надавати ті послуги для дітей, які є мешканцями нашого району, того потребують. І п'яте? П'яте. Зараз згадаю щось п'яте. Давай далі, може в процесі. Бо тут це має бути важливо, розумієш? Насправді так. Друзі, хочу нагадати вам, що ми у прямому ефірі. Ми на кухні у Івана Гурмака. І сьогодні він готує для нас
бутерброди. Так починається його ранок. І ми продовжимо розмову. Що не вдалося зробити? За чим шкодуєш? Не стало часу, не стало ресурсу, не стало домовленості. От що би ще хотілося от зробити таке, таке дуже велике і масштабне? Велике і масштабне, ну за чим жалію? Ну десь, може не жалію, бо воно напевно, що скоріше не на часі. Якщо би було на часі, знаєш, як казав Степан Бандера, ніщо не спинить ідею, час якої настав. Значить, не настав ще час тої ідеї, аби вона була реалізована. Пам'ятник борцям за волю України. Той, який був широко обговорений, про який говорили, на який назбирали грошей, є в підприємців на зберіганні цемент для реалізації того проєкту. Ну, але проєкт настільки кошторисний, що зараз ні за рахунок коштів районного бюджету, ні найби збирав по людях, а ще би збирав, якщо б не війна. А зараз волонтерство забирає ну, майже все. Все, що збираємо, то все майже йде на волонтерство. Десь люди то, що планують віддати, то вони скоріше віддадуть на війну, на схід, туди, аби покращити ті умови для хлопців, які перебувають на передовій. Ну, а пам'ятник ще почекає. Добре, що місце освятить. Ну, можемо сказати тоді, що Іван Миколайович буде у вільний час, можливо, після районної ради займатися будівництвом пам'ятника борцям за волю. Ну, не знаю, достатньо громадських активістів там є в тому оргкомітеті, то я думаю, що буде кому. Ну, так, але ми знаємо, що це і твоє бажання, так? Моє бажання, і якщо говорити відверто, то в будь-якому випадку треба, щоб влада мусить до цього долучитися. Сама громадськість це не потягне, навіть організаційно. Політична партія «Свобода», що це для тебе? Яку роль у формуванні тебе як людини відіграла саме партія? Ну, що, це велика родина, яка налічує по Україні 25 тисяч членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наша районна організація налічує близько 150 членів. Я в «Свободі» віддавна ще з неповноліття, ще будучи прихильником. Пам'ятаєте, у нас такий був ще з часів СНПУ. Був у нас такий бойовий гопак, така була організація. І десь нас вже тоді, тих, хто займався тим бойовим гопаком, потрохи-потрохи долучали до Соціал-націоналістичної партії України. І від того часу в мене, наприклад, ідеї взагалі не змінилися. Тобто я відчуваю, що я був змалечку націоналістом, і я понині націоналіст. А «Свобода»? Ну, якщо говорити у межах держави, от ви розумієте, що таке нація? Кровно-духовна спільнота. Казав Шевченко, що це спільнота мертвих, живих і ненароджених. Це то плем'я, яке кровно і духовно поєднано і проживає на одній землі. А «Свобода» – то частина того плем'я, але як нерв. Коли плем'я десь з якоїсь сторони щось починає, знаєте, хтось робить боляче, то «Свобода» тоді дуже сильно реагує. Дає нації розуміти, що от давай, борися, щось роби, не можна ставати на коліна, не можна нікому попускати, тому що ми в себе вдома на Україні, наша земля. Хто нам тут може ще розказати, як ми маємо жити і що ми маємо робити? Добре, питання тоді в іншому. Скажи, будь ласка, якщо закінчиться війна, от Україна почне жити добре, чи не буде це викликом тому, що «Свобода» закінчила свою місію в Україні? «Свобода» діє від часу незалежності. Війна – це війна 6 років, а «Свободі» 29. Добре, наступне запитання. Десь я хочу задати тобі одне таке запитання, знаю, що ти на нього не відповіш, але я хочу його озвучити. Ти можеш просто там промовчати або цей. Скажи, будь ласка, з ким би з людей ти не товаришував, якби вони не були членами партії? Чи є такі люди? Ти не називай по прізвищах, але є, чи насправді є такі люди? От вони тобі по духу, по світогляду, там, я не знаю, по темпераменту не підходять, але ти змушений з ними товаришувати, тому що... Тому що у вас спільна партія. Кожен є особистість. Ну, не можна, ну, наприклад, беремо будь-яку організацію, беремо, наприклад, будь-який колектив, так?
Не може керівник звільнити людину тільки за те, що вони там не сходяться по якомусь, ну, світогляді, десь щось один другого. Але є такі люди. Люди всі різні. У кожного є свій якийсь, знаєте, і скелет в шафі, і та в сім'ї, так само десь у кожного є якісь свої, ну, якості такі, які іншому не притаманні. Але він на мене, напевно, так само може дивитися, правда? І можливо би він зі мною не товаришував. Але спільна справа, одна єдина, якраз єднає. Так само, як будь-який колектив. Що ти цінуєш у людях? Які якості? Отак, дуже коротко. Життєву мудрість, відвертість, щирість, доброту. Розкажи про свої добрі якості. От ти вважаєш, про свої сильні якості. Я, ну, я кажу, я там розумний. Та ні. Добрий, щирий. Я казав мудрий, не розумний. Ну, мудрий. Людина може мати закінчену, а може навіть не закінчену середню освіту, але мудрості, але мудрості мати більше, ніж той, хто закінчив 3-4 університети. Якість. У мене одна якість така, яка мене і позитивно характеризує, і як десь як керівника негативно. Я добрий по своїй натурі. І десь, якщо це, ну, в побуті так, воно нормально. А якщо це дивитися, що, ну, керівник може трохи за добрий, може це і не добра якість. Хоча ніхто не скаржиться. Добре, доброта це така твоя добра якість, тобто і твоя слабинка. Так? Ну так. Що ще є твоєю доброю стороною, а що слабенькою? Та якось важко себе хвалити, то би, напевне, може хтось інший розказав більше. Добре, тоді що є слабенькою твоєю? От ти знаєш, і всі знають, що це. Я не можу назвати. Це знову ж таки, це, напевно, з сторони видно більше. І кожен собі, навіть з телеглядачів, які нас сьогодні дивляться, зараз, напевне, та в нього там. Зараз напишуть у коментарях. Добре, ми це прочитаємо і слідкуємо. Хто твій лідер? На кого ти рівняєшся у житті? Ну, якщо політично, то ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що Степан Бандера. То є провідник нації, то є людина з великої літери, то є той, хто дійсно пожертвував не тільки собою, пожертвував всією родиною своєю. Задля єдиної справи, задля того, аби Україна була незалежна. Якщо говорити у морському житті, в буденному, то для мене лідерами є мої батьки. Мій батько і моя мама. Не знаю, чи я зможу бути таким, як вони, але... Але хочеш буду бути. Буду старатися. Таке питання, спорт присутній у твоєму житті? Так. Який вид? Ну, як вам сказати, я спорту ніколи не цурався, за зайнятість теперішню, ну, трохи брак часу, навіть на відпочинок, не то, що говорячи вже про якісь заняття. Спорту. Ну, але, наприклад, встати з ліжка, зробити зарядку. Там. Зробити зарядку, пробігтися до дуба, там так гарно в полі росте один дуб, і там лелеки гніздо мають. І вони кожної весни прилітають туди, і коли трава зазеленіє, то просто така, знаєш, кайфуєш, біжиш і кайфуєш. Яка тобі ближча теорія? Жити вже і зараз, чи жити спокійно, розмірено, але довго, наприклад? Ой, на це теж є дуже багато прислів, народних прислів'їв на твоє запитання. Не, ну ми можемо зараз обговорювати це, але мені цікаво, от як ти думаєш, прожити кожен день як останній, чи все ж таки розтягнути задоволення на... Кожен день як останній. І воно що, і правильно, тому, що... так? Воно правильно, то воно з усіх точок зору правильно, навіть з релігійних. Ми ж не знаємо. Сьогоднішній день – це і наш день. Вчорашній – це вже не наш. А завтрашній – ще не наш. Добре, тоді. Чи не можете вважати, що коли ми робимо якісь дурниці сьогодні, ми можемо все списати на то? Ну, я ж не знав, чи я завтра проснувся. Хотів зробити це сьогодні. Ну, наприклад. Ну, Христо, ну, дурниці ми не будемо робити. Ні, в другому випадку. Ну, людина здатна помилятися, кожна. Ну, я ж про це і говорю. Але ну, чи напевне, не є? Можливо, і того Бог їй дає наступний день, аби дати можливість аби виправити ситуацію. Дати можливість виправитись, так. Почуття гумору в тебе є?
Яка от сама така, ну, саме смішний жарт над собою, розкажи нам. Я дуже люблю людей з почуттям гумору, я люблю людей, які вміють посміятися не тільки над кимось, але й над собою. Якщо пригадуєте з коледжу, я навіть трохи гумореськи розказував. Так, так, було таке. Тому у мене почуття гумору присутнє, а жарт, ну, такий випадок пригадую, я працював у Укртелекомі ще. Вікна, у мене друге вікно, другий поверх, якби від старої церкви, виходять сюди на зупинку бусів Івано-Франківських. Ну і десь мої колеги йдуть, година так 10 ранку. Кашуба Микола, Каверін, Валентин, ну, спільні друзі, бо ми разом всі в коледжі вчились, з кимось в школі, з кимось в коледжі. Вони не дадуть збрехати, заробують лайк. Йдуть колеги, стають під вікно. А то перший поверх, так? Другий. Стають під вікно і кажуть, і пишуть мені смс-ку. Але в цей момент, ну, вони ж не знають, я зібрав матеріали, їду в господарський суд в Івано-Франківськ, ну, по роботі. І сижу в бусику, і так, знаєш, щось собі задумався, їду в бусі, одинарне це крісло біля вікна, і вони мені пишуть смс-ку, вигляни в вікно. Я беру телефон, знаєш, автоматично піднімаю, і оп, а то це переросла залізна дорога, знаєш. І аж тоді до мене доходить, що, думаю, оце щось я, знаєш, задумався. Починаю сам себе, знаєш, тішитися, так. Пишу їм. Ну і ми відтоді, чесно, хто би куди в яку поїздку не їхав, ми десь практикуємо написати смс-ку виглянув вікно. Чи то в поїзді, чи то в автобусі, чи в машині, знаєш, виглянув вікно. І запам'ятай краєвид, так, за вікном, що ти бачив. Таке. Як ти ставишся до пліток? Весь світ сперечається зараз з приводу того, чи мають публічні люди оприлюднювати своє особисте життя, чи не мають. І таке запитання. Саме безглуздіша плітка, яку ти чув про себе? Про себе? Так. От ти зараз можеш у прямому ефірі її спростувати, сказати, люди, це неправда. І не видумуйте дурниць. Взагалі я плітки ненавижу. Я всюди, куди приходив, чи на роботу, чи як прийшов керівник управління соцзахисту, я зразу зібрав колектив і сказав, що, кажу, ви знаєте, не ходіть, не наговорюйте одна на одну, я це не люблю, це не сприймаю. Це... Я буду слухати попри все, бо не вижену з кабінету, але я це не люблю. Але взагалі публічне життя... Плітки про мене. Мають особисте життя публічних осіб. Має бути доступне. Має бути доступне, бо воно якраз буде розкривати оту всю, знаєш, ті всі плітки, які, про які говорять. Бо якщо говорять, що ото там в нього там не знати яка хата, не знати це. А ви прийшли побачити, як живе Іван Горман. Добре, сама безглуздіша плітка про тебе. Та десь щось недавно було, не можу згадати. Може зараз згадаю то. Розкажу, безглузда плітка. Щоб, ну, сказати. Давайте далі. Люди, не цей. Люди, не пліткуйте. Не пліткуйте. Добре, ми поки йшли, тут заходили до тебе, значить, такий свіженький, гарний асфальтик закатаний попри саму хату. Питання наступне. Чи якби не був Іван Гурмак головою районної ради, чи була би тут закатана ця дорога? Це раз. Але чому я це питаю? Не для того, щоб там тебе підколоти чи щось цього. Хочу тобі сказати, що я вже не перший рік піднімаю питання щодо алеї цієї між третьою школою і лікарні, знаєш, де дітки ходять до школи. І там, коли дощ паде або сходить сніг, там постійно стоїть вода. І там не можеш ні пройти, ні проїхати, ні цей. І от я це піднімаю, обговорюю. Вітання міській раді, якщо ви мене дивитесь. І діти, там вчиться 800 учнів у третій школі, може і більше. І постійно туди ходимо, і постійно вода стоїть, я обговорюю, діти ходять. Якби не чую тебе, так? Ну про асфальт. Наша вулиця Івана Багряного, де я народився, це паралельна до провулку Калишевського. Вона асфальтована після того, як проклали газ десь в 60-х роках минулого століття. Тобто одна з тих старих вулиць, які от Хмельницького, сюди поворот на Торговиці, на Калишевського і Багряного, це ті вулиці, де жили корінні надвірнянці, і яка заасфальтована ще в тих часах. Оцей кусочок, який так само до Рамішвілі, це і продовження Багряного,
Ну, він вже утворився тепер, коли роздали цю частину на підбудівництво, під людям під плани. І дуже багато людей користуються через торговицю в суботу і через гуманітарку, яка є в четвер, якраз ось сюди цим заїздом. Тому що нормально асфальти це. Ну, депутати міської ради поважали. У мене так само жінка, дружина, депутат. Десь, можливо, на її запит відгукнулись, щоб цю частину так само заасфальтувати. Можемо сказати нашим друзям, що дорога зроблена не для Івана Гурмака, а для вулиці і її жителів, так? Ну, тому що він тут один не живе. Ні, я не тут є сусіди, і це їм теж такий благоустрій. Чи любиш ти подорожувати? В якій країні хотів би бути, подивитися, знайомитися з історією, з культурою, з національною кухнею, з традиціями, з, можливо, з державним устроєм? От що тебе у світі, яка країна ще цікавить? Я би хотів побувати в тих країнах, де є багато української діаспори. Наприклад, в Канаді. Я не кажу, що я би хотів там жити. Бо якби хотів, я би, напевно, старався десь, робив якісь посили до того, аби туди виїхати і так далі. Ну, хочу бути тут, хочу бути на Україні, будувати Україну, але питання, де би хотів побувати? Хотів би побувати у Канаді. Хотів би поспілкуватися з нашими емігрантами різних хвиль, побачити, як живуть українці, як вони зберігають нашу культуру, настільки зберігають. Ну, це для мене цікаво, інтересно. А взагалі подорожувати люблю їхати сам за кермом, люблю... Ну, не завжди знаходиться фінансова можливість, і не завжди знаходиться час для того. Як ти відпочиваєш від роботи? Що тебе розслабляє? От ти приходиш додому і після якогось, наприклад, стресового дня, як ти з цим борешся? Ну, відпочинок таких керівників, як я, то рідка річ, але буває. Приходжу, йду з песиком погуляти. Маю вівчарку німецьку, Олег Туєшин, до речі, спрезентував мені. Молодий такий, що йому рік тільки. З ним погуляти, дітей десь взяти на прогулянку, на природу, піти в ліс. Я люблю ходити в ліс, люблю ходити в гриби. Минулого літа то на дитячу забаганку, бо я вже з того виріс, знаєш, захотіли рибу ловити. От я ще знайшов свою стару дитячу, ну яку дитячу, ще з молодості свою вудочку знайшов. Одну купив, а одну у мене Ігор, старший син, він такий дуже має здібності до механіки, щось майструвати, щось таке робити сам. Сам собі зробив. Каже, от яка твоя була перша вудка? Я кажу, та яка була ліщина рівна. Ти на ту ліщину накрутили цих колець з дроту. Купив жилки, гачок, поплавок, так ходили, десь тут рибачили, ну ще будучи дітворою. Я хочу теж таке зробити. Роби. Поміг, показав, зробили три вудки, поїхали вже на рибу. Ну, злопали 5 рибин, ну таких коропів, то вже такої була радість. Ну, от, знову ж таки, відпочинок. Я відпочив, вони відпочили. Щось нове для них, бо вони такого ще не робили, не бачили, але... Тобто бути сім'єю – це те, що... В принципі, розслабляє нас усіх після роботи. Я дуже люблю компанію, я дуже люблю з друзями бути, дуже люблю коляду, я дуже люблю десь якісь такі заходи, де можна заспівати українську пісню, побути, набутися. Я нагадую нашим друзям, що ми знаходимося у прямому ефірі, ми у гостях і будемо зараз пити ранкову каву у Івана Гурмака. І коли ми запустили анонс нашого прямого ефіру, то ми просили глядачів ставити запитання під сюжетом, і ми будемо це озвучувати у прямому ефірі. Насправді політика цієї зйомки така, що фейкові від фейків запитання задавати ми не будемо. Ну, але якщо вже перша передача і питання задано, ми його озвучимо. Значить, дописувач Іван Тарасович Задовбайко
задав два запитання Івану Миколайовичу Гурмаку. Значить, перше, у 2018 році ваша дружина була єдиним кандидатом на посаду начальника сектору інформаційних послуг в управлінні надання адміністративних послуг Надвірнянської районної державної адміністрації. Чи було це зроблено зумисно, щоб в результаті вона стала переможцем у конкурсі на займану посаду? Вона не була єдиним кандидатом. Я не буду озвучувати прізвище, бо то буде некоректно. Тієї людини, яка так само брала участь в конкурсі, але перемогла дружина. Є у нас багато методів і можливостей переконатися в тому, не тільки писати в інтернеті, щоб хтось відповідав і розвивати великі дискусії. Нехай цей задовбайко зробить запит на інформацію. І йому дадуть відповідь, дадуть протокол засідання комісії тієї, яка приймала іспити, і він буде бачити, що вона була не одна. І друге запитання. Чи фінансувалися послуги агітаторів від ВО «Свобода» з районного бюджету після виборів у 2015 році? Я би запитав задовбайка, як він це собі уявляє. З районного бюджету фінансувати кого? Агітаторів? Агітаторів. Від ВО «Свобода». Ну, я не знаю, як це можна... Якщо б він сказав, може, я би хоч на другі вибори знав, як це можна зробити з районного бюджету. Хай зробить так само запит на інформацію. Пане задовбайку, зробіть запит на інформацію в районну раду. Ми вам дамо копії всіх платіжок, куди були спрямовані кошти за той період, за який ви хочете знати. Я до тебе прийшла не з порожніми руками. Ти маєш мені подарунок? Я маю тобі такий компенсацію інгредієнтів, але ми зробимо тако з тобою. Зробимо такий виклик. Запустимо. Я тобі це залишаю, звичайно, ці яйця, це все це мій тобі. І коробочку? Але і коробочку близько. Але три яйця з цього лоточка ми виберемо. І нехай вони засимволізують наступних учасників, яких ти хочеш бачити у наших прямих ефірах. Ти говориш, я підписую, і потім я прийду до вас у гості, шановні кандидати від Івана Гурмака, і передам вам такий сувенірчик. Звичайно, вони можуть відмовитись, але якось буде не по-пацанячому, ні? Я десь догадувався, що ви мені таке запропонуєте, Христина Ігорівна. Ну, давайте попробуємо. То так, як віджимання було, так? Передаю естафету. Естафету. Але аж трьом? А щоб ми мали... Що так від свободівськи? Так, то так чисто по-свободівськи. Ну, щоб насправді... Ти маєш сказати, що хто... Це не обов'язково мають бути там... Політики, депутати і якісь такі там публічні люди. Це можуть бути хто завгодно, хто цікавий буде нашим надвірнянцям. Багато сперечалися люди назву наших ефірів «Флєцька яєчня», це значить мають бути тільки флєк і так далі. Наголошую ще раз, люди, це просто назва страви «Флєцька яєчня». Ми говоримо з цікавими людьми нашого краю, які будуть цікаві вам і мені, в тому числі, до яких хочу прийти і поспілкуватися. Наголошую ще раз, що кандидати чи учасники наступних програм, яких запропонує Іван Миколаївич, можуть відмовитися. Але? А можу я відмовитися? Ні. Ні, але це я ще раз кажу. Виклик. Давай виклик такий започаткуємо. Я просто собі думаю, щоб ті, кого я напишу, щоб потім то яйце не полетіло десь у мене. Ні, дивись, я прийду додому, я це заберу з собою. Зроблю дирочки, видаю, знаєш, як то колись робили песенки. Хоча би звари, добре? Звари – це то, що я підпишу. Ні, я зроблю дирочки, щоб воно було пора, щоб людина собі мала, могла десь у кухні поставити такий непоганий сувенірчик з підписом від Івана. Номер один. Ти пишеш? Так, я напишу. Ну, вже раз вчепили політику. Я думаю, що треба йти далі. Так і політика, так? Ну, а чого ні? Ну, вибір за тобою, насправді. Пишіть народного депутата України. Зіновій Мирославович, вам вітання. Зіновій Мирославович, передаю вам яйце. Зіновій Андрійович, так? Не вміщається. Добре, є одне. Далі. Так добре буде? Так, ми зараз... Ти експорт лото? Так.
Так, добре. Ну, Богдан Зеленчук. Я думаю, що він повернеться до того часу з курорту та з відпочинку. Ага, і прийме участь, так? Так. Бо я знаю, що він дивиться зараз нас в прямому ефірі. Я думаю, що нас зараз дивляться дуже багато людей, насправді. Є статистика? Можна вичислити. Та може когось не з політиків. Двох політиканів буде. У нас лишилося три питання, які ми лишили. А ви підприємців розглядаєте? Якого ви кажете? Я думаю, ні, ну, ти наступний раз, наступних вихідних ти будеш по той бік камери, і ти будеш дивитися це у прямому ефірі. Ну, чисто як людина, як надвірнянець, як житель міста. Що би ти хотів, кого би ти хотів бачити? Вже Андрійович підготується до того, кого, що він має трьох. Трійці передати комусь. А тобі було складно. Він вже буде знати. Ну, добре, та пишіть тоді підприємця Івана Михайловича Страхова. Є таке. Значить, у нас є три кандидати на наступну програму. Зніме гарно, щоб було видно, щоб ми це показали людям. Насправді, я не обіцяю, що саме ці люди будуть так і наступних вихідних, але те, що ми їм зателефонуємо і запропонуємо стати учасниками, це 100%. І ми напишемо, як велися переговори, чи люди погодились, чи не погодилися, будете за цим стежити. Насправді, дякую тобі, що ти нас сьогодні прийняв. Дякую, що не побоявся стати першим, що ти показав свою кухню, показав, як ти живеш. І це було сміливо, насправді. Я оцінила, я думаю, що люди теж оцінили, що воно того вартує. Немає що скривати, правда, не страшно, абсолютно було. Абсолютно. Всіх питань не можеш задати. Якщо захочеш бачити нас ще у себе на кухні, ми домовимося. І добре, прийдемо. Може, ще мені хтось яйко передасть? Ну, все може бути. Я думаю, що ми будемо слідкувати за коментарями наших глядачів і наших друзів у Фейсбуці. Давай ще так наостанок таку гру пограємо. Я тобі кажу слово, а ти мені асоціацію. Так швидко. Я тобі одне слово, ти мені асоціацію. Свобода. Я. Любов. Україна. Надвірна. Рідне місто. Склади ці слова у порядку важності для тебе. Перше, друге, третє. Україна, я і рідне місто. Україна, ти і рідне місто. Насправді ці слова, це є головні месенджі з твоєї Facebook-сторінки, які я продивилася. Ну, там часто дуже зустрічається. Свобода, надвірна, сім'я, любов на твоїй Фейсбук-сторінці. Тому я їх задала насправді абсолютно без всяких там підтекстів і так далі. Вже психологи дадуть оцінку цьому. Да. Так, я думаю, що буде ажіотаж, але побачимо. Може, насправді все було дуже добре. Друзі, не судіть нас строго, тому що це прямий ефір. Насправді ми нічого не вирізали, нічого не скрили від вас. Це все буде в загальному доступі на нашій Фейсбук-сторінці «Флієцька яєчня». Ви вподобуйте, коментуйте, поширюйте, пишіть свої відгуки, пишіть, кого би ви хотіли бачити в наступних передачах, пишіть свої запитання, ми їх задаємо, навіть якщо ви пишете з фейкової сторінки. Ну і будемо на цьому прощатися. До нових зустрічей. Все, па-па. Па-па.